Сьогодні міський голова Ужгорода Богдан Андрію підписав угоду про закупівлю додаткових 7 муніципальних автобусів. Строк лізингу – 3 роки з відсотковою ставкою 11,5% та авансовим платежем 50%. Це були найкращі умови. Сьогодні ми підписали лізингову угоду між Ужгородською міською радою, концерном «Електрон» та державним банком «Укрексімбанк». Ця угода передбачає проплату відповідно банком коштів на концерн «Електрон» за поставку 7 автобусів до нашого міста, до міста Ужгород. А Ужгород буде сплачувати відсотки згідно лізингової угоди з можливістю дострокового погашення цих коштів протягом 3 років. Нові «Електрони» вперше з'явилися на вулицях Ужгорода у жовтні 2018 року. Наразі в обласному центрі вже їздить 20 таких автобусів. Усі вони куплені за гроші з міського бюджету для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Ці автобуси відповідають екологічному стандарту Євро-5, розраховані на одночасне перевезення 102 пасажирів, адаптовані до поїздок людей з особливими можливостями, забезпечені безкоштовним вай-фаєм, системами відеонагляду та безготівкової оплати проїзду. Це 100% низькопольні автобуси, інноваційні і технологічно теж. Це обладнані автобуси комп'ютерними системами, КАН-шинами, комфортні додаткові системи гальм, кондиціонери, і як для пасажирів, так і для водія. А теж однією з особливостей є якраз здійснення необхідних параметрів даного автобусу для людей і похилого віку, і маломобільних. Серед новацій – запровадження в автобусах GPS-системи для зручності пасажирів. Вони зможуть у режимі реального часу відслідкувати маршрут. Влада Ужгорода робить усе для того, щоб ужгородцям та гостям міста було комфортно пересуватися.